9 січня, 1048-й день анексії Криму, в ефірі «Заман». Я, Софія Бляєва, вітаю вас. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Присяга на Корані. Севіль Шайдех – перша в історії кримська татарка, що стала віце-прем'єром Румунії. У Криму вшанували пам'ять Андрія Сахарова. И он не боялся трудностей. Он посвятил свое здоровье, жизнь, не жалея. Негода вирує в Європі, майже 40 жертв морозів. Перша в історії Румунії жінка-віце-прем'єр принесла присягу на Корані. Призначення кримської татарки Севіль Шайдех на цю посаду стало предметом обговорення в багатьох країнах світу. Раніше очікувалося, що мусульманка обійме посаду прем'єра країни. Проте президент Румунії відкинув її кандидатуру, не пояснивши причин. Я прошу соціал-демократів запропонувати іншу кандидатуру. Парламент Венесуели оголосив про відставку президента Мадуро. Парламент звинуватив Ніколаса Мадуро в тому, що він допустив економічну кризу в країні. За це рішення проголосували 106 парламентарів, ще 3 утрималися. Згідно з Конституцією Венесуели, парламент країни має право визнати відмову від посади президента країни, проте не може оголосити йому імпічмент. Верховний суд Венесуели постановив, що депутати не мають повноважень приймати рішення про відставку президента. Сам Мадуро звістку про свій імпічмент прийняв із гумором. Я не знаю, чи є досі президентом, Еліасе. Зателефонуй Хуліо Борхесу, спитай, що він скаже. Що, до 14-ї години? Добре, тоді не будемо гаяти час. Можна сприймати будь-яку критику, принаймні перед вами чесна людина. Негода та брак часу завадили зробити якісний ремонт у центрі окупованого Сімферополю. Про це заявив депутат так званої Держради Криму, який курує реконструкцію столиці, Ігор Лукашев. Заміну комунікацій, дерев та електроопір на центральних вулицях міста почали ще восени. Сімферопольці скаржилися на паркани і купи будівельного сміття. Роботи тривали і в дощ, і в морози. Підрядники поспішали освоїти виділені кошти. Результатом ремонту містяни не задоволені. Великі дерева, що давали тінь у літню спеку, замінили на низькорослі. Плитку поклали аби як, а нові зони відпочинку виявилися ще й небезпечними для життя. Час від часу вибухала електропроводка. По условиям контракта срок окончания работы конец года. Мы просили, обращались о переносе, так как согласно СНИПу 12.01.2004 устройство покрытий из тротуаров и асфальтовых дорог необходимо проводить в плюсовую погоду. Письма мы писали, но, к сожалению, контракт не продлевали, поэтому мы были вынуждены выполнять все работы с сдачи до конца. Подрядчику не продлили в соответствии с тем законом, который есть. Ну, может быть, мы что-то не доприняли. Я не готов сказать по этому поводу. Вот у нас деньги должны были расходованы до конца года. Это есть вот такой закон. Может, он, конечно, совсем согласуется с той погодой, которая есть. Він зробив неоціненний внесок у боротьбу кримських татар за повернення на батьківщину. Дисидент, відомий радянський вчений Андрій Сахаров. За свою правозахисну діяльність його позбавили усіх радянських нагород і премій. У 1980 році вислали з Москви. За 6 років Горбачов дозволив Сахарову повернутися із заслання. На згадку про Сахарова, який пішов з життя 27 років тому, у Криму організували молебень. Ініціатором виступила ветеран Кримсько-татарського національного руху Виджия Кашка. До Сахарова ездила уже 3-й раз, когда я приехала в Крым. Опять собирались меня выслать. Потом я обратился до Сахарова. И пока я приехала, разрешение было. Но после этого, чтобы люди не стали ездить до Сахарова, это разрешение они тянули годами. А потом при конце, я когда обратился к КГБ, я говорю, пропишите, я сына годовщины хочу делать на своем родине. Потом прописали меня с трудностью, прописали, но
условия поставили мне. Сахарова адрес не давать, до Сахарова не ездить. И вот такое условие, если я говорю, нет. До Сахарова я ездила и буду ездить. Менің doğmuş kardeşim Bekir Umerov. Тоді мій рідний брат Бекір Умеров тримав голодування у місті Кримськ Краснодарського краю. Тільки після листа Андрія Сахарова він припинив голодування. Ve onun mektubuna boysunup Bekir Umerov vakti açlığını toxtatkan edi. И он не боялся трудностей. Он посвятил свое здоровье, жизнь, не жалея. И стал примером для нас всех. Черговий російський митець підтримав окупацію Криму. Відомий російський кінорежисер Андрій Кончаловський заявив про те, що анексія Росією українського півострову була правильним ходом. В інтерв'ю білоруському виданню «Белсат» Кончаловський заявив, що Росія нині знаходиться на великому підйомі. Більш того, режисер вважає, що Донбас не є частиною Росії. Донбас він називає частиною російської культури. Вражеская пропаганда, наглая. Россия абсолютно не агрессор. А то, что Россия взяла Украину, то есть Крым под свое крыло... Украину еще не взяла. Нет, она не возьмет. Украина всегда была и будет вместе с Россией. Это иллюзия. И Украина никогда не сможет жить без России. Она не выдержит. Я даже больше скажу. Россия без Украины проживет, а Украина без России не проживет. У мережі набуває популярності черговий хіт так званого співаючого далекобійника. Американський далекобійник українського походження Вадим Дубовський представив нову пісню під назвою «Ввічливий марш». Український патріот вчергове підняв тему війни в Сирії і закликав Росію повернути Україні Крим і піти з Донбасу. Сочувствия долго не ждите от жида, бандеры, хохла. Вы Крым поскорее верните, свергайте убийцу. С Донбасса скорее уйдите, в Гаагу отправьте. У Києві встановили рекорд штучних ялинок, прикрашених іграшками «Хендмейд». Відтепер в Маріїнському парку резиденції Санта-Клауса гості та мешканці столиці можуть милуватися 114 ялинками, які власноруч прикрасили київські школярі. Якраз цей період, коли такий святковий настрій диктує, мабуть, і тематику рекордів. Сьогодні ми маємо один із таких рекордів, а саме найбільша кількість дерев'яних ялинок на одній локації, яка прикрашена іграшками. Ну, вы бы видели, как они приходят, как они радуются. У них радость — это первая половина, когда они там вот в школе, в классе вместе вот это все украшают. Мы не забираем, не спиливаем огромную елку, которая могла бы расти. Вот взяли маленькие такие ДСПшные елочки. Вот. И вторая половина радости — это когда они тут приходят и говорят, что вот моя елка, я ее делал, вот это моя елка. Європа потерпає від негоди. Сильні морози забирають людські життя не лише в Україні, але й в інших європейських країнах. У державах ЄС число жертв сягнуло 37 осіб. 20 з них померли у Польщі, де у деяких місцевостях температура впала до мінус 30 градусів. У Чехії за останній уікенд загинуло 6 осіб. Більшість з них безпритульні. В Україні від переохолодження за останні дні загинуло понад 10 осіб. В Італії у минулі вихідні від переохолодження померло 7 осіб. Від негоди у Криму гинуть навіть лебеді. Щонайменше 3 птаха заклякли від холоду на Євпаторійському озері Сасик-Сиваш. Вони не змогли виплисти з крижаної каші, в яку у мінусову температуру перетворюється вода. Щоб запобігти новим випадкам змерзнення пернатих, кримські волонтери організували чергування. Морозы очень сильные стали, в этом году. То есть в прошлые года замерзала часть озера, вторая часть озера не замерзала. В этом году практически уже замерзает сейчас все. А впереди еще крещенские морозы. Как все знают, что они самые сильные. То есть если будут каждый день умирать по 3, по 4 лебедя, это очень печально. Они у нас в Красной книге, это наша достопримечательность. Когда вчера привезли его домой, он вообще не шевелился.
Сейчас уже хотя бы ходит. А ну-ка, пройдись чуть-чуть. Вот. Тим часом черговий циклон насувається на Крим. Оголошено штормове попередження. За даними російського МНС Криму, 11 січня на півострові очікуються складні погодні умови, щільні опади, зокрема туман, відкладання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Наразі це все. Одягайтеся тепліше і бережіть себе. Побачимося.